Протягом останніх 2 місяців збільшилась кількість звернень в управління охорони здоров'я та до міського голови у вигляді петицій щодо існування та подальшого функціонування поліклінічного відділення комунальної медичної установи «Міська лікарня номер 1», яка раніше була поліклінікою для залізничників в складі залізничної лікарні. Міністерство фінансів у 2014 році запропонувало всі відомчі заклади охорони здоров'я передати з державної власності у комунальну власність. Відповідно до закону про державний бюджет України на 2015 рік та змін, внесених до бюджетного кодексу, відомчі заклади охорони здоров'я залізничного транспорту було передано на фінансування з місцевих бюджетів. З 5 лютого 2015 року залізничну лікарню було включено на фінансування в межах галузі охорони здоров'я міста Чернівців. Лікарня раніше обслуговувала 20 тисяч населення залізничників, з яких тільки 8 тисяч – це мешканці міста. З 11 листопада 2015 року лікарня реорганізована в комунальну медичну установу «Міська лікарня номер 1». Місто, приєднавши нас в свій медичний простір, спланувало на базі нашої лікарні розширити потужність лікарні, приєднати до нас лор-відділення, очне відділення і зробити з таким шляхом, сформувати лікарню хірургічного, в основному хірургічного профілю. Крім того, на базі лікарні планується зробити централізовану лабораторію клініко-біохімічну та бактеріологічну лабораторію. Ставши комунальною міською установою номер 1, лікарня поліклінічним відділенням залишає за собою надання допомоги залізничникам, членам їх родини, що проживають в місті Чернівці. Крім того, надають допомогу стаціонарну оцій же категорії населення, як страховикам, як застрахованим особам по страховим полюсам, Нафтогазу, лікарняний КАЗ і так далі. Поліклінічне відділення як існувало, так і буде існувати. Тільки на сьогоднішній день воно буде обслуговувати тільки 8 тисяч населення. А в подальшому планується наблизити вулиці Героїв Майдану, Алматинську, нові мікрорайони, наблизити для обслуговування в цієї поліклініці.